Попит на довідки про несудимість зріс. Працівники сервісного центру пов'язують таку тенденцію з початком передвиборчої кампанії. Попри те, що вимогу про надання цієї довідки скасували, більшість кандидатів вже оформила цей документ. По сравнению с прошлым месяцем у нас увеличение спроса на данную услугу. Мы связываем это что с началом предвыборной кампании, и в цифрах это выражается в прошлом месяце общее за весь месяц выдано 1037 справок. Из них около 300 было онлайн. В данный момент по состоянию на вчерашний день уже более почти 1500 справок было заказано. Ажіотаж навколо довідки про несудимість розгорівся цього місяця, тому адміністрація сервісного центру вирішила додати ще один день для подачі документів. У понеділок в установі чергуватиме працівник. Але в територіальному сервісному центрі підкреслюють, що в цей день можна прийти лише по довідку про несудимість, інші питання вирішуватимуться в робочі дні. Руководством было, кстати, принято решение в связи с увеличением спроса на получение данной услуги принимать заявки на получение услуги. Также, например, в нерабочий день, это понедельник, у нас выставляется дежурный сотрудник, который принимает заявки. Нагадаємо, довідку про несудимість можна отримати двома шляхами – безпосередньо в центрі або ж онлайн. А більше, замовляючи її онлайн, ви все одно маєте змогу отримати її в друкованому вигляді. Для цього потрібно лише вказати, в якій формі вона вам необхідна.